Доброго ранку, в ефірі «День за днем» у студії Анна Кульвошко. Такі новини. Сьогодні у Кропивницькому змагатимуться бригади швидкої допомоги. Змагання відбудуться на території Центру екстреної медичної допомоги на вулиці Комурова, 66. Початок конкурсної програми о 9 годині. Це перші такі змагання в області, розповів виконуючий обов'язки головного лікаря цієї установи Олександр Ярошенко. В них візьмуть участь 6 бригад медиків, по одній зі Знам'янки, Олександрії і Світловодська та 2 бригади з Кропивницького. Організатори підготували для учасників 6 випробувань, максимально наближених до реальних умов. Ціль і основна наша цих змагань – це відточування професійності, поділитися досвідом роботи працівників екстреної медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях. Це буде 6 завдань. Це, значить, дорожньо-транспортна пригода, враження електрострумом може бути, падіння з висоти. От такі от будуть конкурсні завдання. Анна Плутахіна, учениця естрадно-циркової студії «Джин Рох», представлятиме Україну на міжнародному фестивалі у Німеччині у місті Візбаден. Дівчина займається повітряною гімнастикою з 4 років. Про 12-річну циркачку розкажуть наші колеги з Херсону. Я йшла, побачила афішу театральну. Я йшла, побачила театральну афішу, тому що наша студія робить широку театральну виставу. Я дуже хотіла піти на це шоу, але мамі не сказала. Мама якраз мене хотіла кудись відправити, адже я була дуже активною. Так вийшло, що ми пішли на виставу, і мама знайшла гарну студію, щоб я ходила, і я захотіла позайматися. Це дуже гарно виглядало. Дівчата літали, наче птахи, і я захотіла так само. Займаюсь щодня. З 3 до 6 години займаюсь, коли ходжу до школи. Або з 3 до 6. І з 9 до 2 влітку. Якщо займатися по 3-4 години весь тиждень, то втомлююсь. Прошу маму хоча б кілька днів не ходити на тренування, щоб відпочити. Взагалі складно, але терпіти можна. Ми як-то так друг друга поняли. Ми якось одна одну зрозуміли з перших тренувань. Ти їй просто говориш, вона просто робить. Коли розвучуються якісь нові елементи. Коли вчимо якісь нові елементи з частиною небезпеки, наприклад, польоти та все інше, звичайно, є доля страху. Ми їх робимо зі страховкою, потім проходить час, Аня звикає і страх зникає. Вона дає власне бачення номера, наприклад, такі моменти, які прикрашають номер. Руки, постановка голови, плечей, своє я виражаю. Буває, приходять діти і кажуть, я побачив цікавий момент. І ми розбираємо, дивимося відео, якщо вони хочуть щось поставити. Не дивлячись на те, що я займаюся спортом, пов'язаним з висотою, я дуже боюсь висоти. Я обіймаю плямочку. Це моя іграшка, талісман, яку я взяла з собою. Ми їздимо на різні фестивалі по Україні. Ми їздимо на різні фестивалі по Україні. На ці фестивалі приїздять представники цирків з різних країн. Її помітили і запросили на фестиваль до Візбадену. Я представляю всю Україну. Тому хвилююсь, що можу щось не так зробити. Дуже не хочу нікого підвести. На цьому все. Побачимося за півгодини. До зустрічі.